10 ранку. Жителі Мізоча зібралися на центральній площі на мітинг до Дня перемоги над нацистами. Окрім радянських ветеранів, тут присутні учасники УПА та бойових дій на Сході. Після мітингу бажаючі йдуть до братської могили. Місцеві жителі кладуть квіти пам'ятнику загиблим за батьківщину. Ще декілька років тому там красувався напис про загибших синовей от рук українсько-буржуазних націоналістів. Та сама скульптура. Ті самі прізвища, от тільки родина стала батьківщиною, та й про націоналістів вже немає згадки. Пам'ятник реконструювали без жодних погоджень та консультацій з обласним органом культурної спадщини, як того вимагає закон. Ми цього не робили, так як ми, по-перше, не знали цього, а по-друге, що ми не могли нічого зробити із тим, що весь час руйнували ці плити. На сьогоднішній день ніхто злого умислу ніякого не мав, просто треба було зберегти, щоб це зберегалось і все. Біля пам'ятника священник Української православної церкви Московського патріархату відправляє панахиду. Про осіб, зазначених на меморіальній плиті, мізочани мало знають, а саму могилу вважають швидше символом війни. Загиблим воїнам. Загиблим воїнам кому? Кому саме? Ну, особисто не знаю. Ну, не знаєте, ну там є перелік прізвищ, написано загиблим за батьківщину. Ну, я не читав. Для нас не важливо, що тут написано і які чиї останки лишать. Ми приходимо в це місце, воно є для людей пам'ятним місцем. Це є братська могила. От, і тільки завдяки тому на це місце приходимо. Я не думаю, що це місце треба стерти з лиця землі через якісь політичні погляди. Хто ж насправді ті, хто значиться на плиті братської могили? Історик Андрій Живюк встановив 33 із перерахованих 38 осіб. Історик уважно вивчав дані з кількох джерел. Ними виявилися солдати і офіцери внутрішніх військ НКВС. Ну, загинули вони по-різному. Більшість із них загинули в сутичках із УПА або під Піллями, або в околицях самого Мізоча, або в навколишніх селах тодішнього Мізоцького району. Потім їх тіла звозилися до Мізоча і там підзахоронювалися, скажімо, ту могилу. У селищі також є пам'ятні хрести воякам ОУН УПА. Однак сьогодні там панахид ніхто не відправляв, та й квіти ніхто не клав. Олексій Бухало, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».